Загальну частку товариства «Екран Плюс» у 49% готуються виставити на продаж через аукціон. До цього часу її вже намагалися продати, але власник іншої частки приміщення. Товариство з обмеженою відповідальністю торгівельно-виробниче підприємство «Біосервіс», що відповідно до закону мав першочергове право викупу, не скористався ним. Про це йшлося на засіданні постійної комісії Смілянської міськради з питань місцевого бюджету. Управлінню економічного розвитку було направлено листом 14.06 проект договору купівлі-продажу. Цей договір мав бути підписаний без нотаріального посвідчення. Нотаріальне посвідчення підлягало тільки вже акт приймання передачі цих часток після сплати. Уже пройшло енне кількість місяців, товариство не повідомило письмово, що вони підпишуть або хоча б підписаний договір. Відповідно до закону, у них є термін місяць. Тобто вони отримали лист, вони мають право сказати в цей термін, що да, ми купляємо, або ні, ми не купляємо. Да. Вони цим правом не скористалися. У нас є повне право виставляти цю частку, вже змінити спосіб, не викуп товариством, а на аукціоні. Ну це воно не може до безкінечності все тягнутися, то є інвестори, то вони заходять, то вони зараз відказалися, ці інвестори. Ми не можемо чекати, по-перше, ми можемо потеряти ту оцінку, яка на сьогоднішній день зроблена. Нижче ми, чи ми 2 мільйона 600, да, Лесь Вячеславовна? 2 мільйона, да. Ну 2 мільйона 600, я там цифри утрірую. Тобто ми нижче опускатися не будемо, ми її зараз виставляємо на аукціон, дадуть люди більше, будь ласка, хай куплять. Ні, ми будемо її виставляти, скільки в нас, це у нас нічого буде. Не регламентує, буде скільки, поки ми свою долю не продамо. Схоче Лісковський викупить у нас, якщо вони созріють. Будь ласка, хай викупляє. Ні, ну ми теж не можемо втрачати. Нам гроші в бюджеті треба сьогодні. У нас дирок в бюджеті, це ви прекрасно розумієте. Надзвичайно багато, нам зараз цей бюджет треба латати. Нам гроші треба сьогодні. Ну і паралельно ми направили лист з повідомленням, що їх наша частка буде виставлятися на аукціон у разі прийняття такого рішення, де вони можуть взяти участь на загальних підставах. Да.